робить перерву з нашого пленарного засідання. Я надіюся сьогодні на конструктивну вашу роботу. Шановні колеги, депутати, наш колега Тарас Миколаївич перед порядком денним хоче зробити заяву. Послухай мене, я думаю, нікого не буде заперечення. Шановна громада, шановний депутатський корпус, шановний голова, я як представник фракції «Правда» в Українській міській раді хочу озвучити таку заяву, що наша фракція ніколи не вступала проти інтересів громадськості і завжди стояла на інтересах, найперше всього, громадськості. Звісно, ми як політична партія будемо відстоювати інтереси політичні, однак ми ніколи не поставимо вище за інтереси громадськості в цілому. Тому ми просимо вас підтримати все-таки і голову дати можливість нам всім прийняти першочергові питання, які стоять у порядку денному для роботи Ради. І ті кадрові питання, які є на сьогоднішній день камінь спотикання, дати нам можливість їх обговорити не тільки у колі депутатському колі, але й у колі громадськості, дати можливість сьогодні їх озвучити. Ну, мається на увазі, щоб голова озвучив їх кадрові питання заступників, секретаря виконкому, секретаря, членів виконавчого апарату. Але однак ці питання перенести у площину дискусій і знайти порозуміння серед всього депутатського корпусу, хоча б її більшості. Дякую. Десь на попередніх пленарних засіданнях міським головою було озвучено, що я є там на спотикання, що я блокую роботу. Тому я хочу повідомити для вас, колеги, для громадськості, я не претендую на посаду заступника міського голови. Дякую. Заява фракції політичної партії «Європейська солідарність» у Долинській міській раді. Останніми днями громадськість Долинської територіальної громади висловлює стурбованість подіями, які розвиваються навколо проведення першої сесії Долинської міської ради. Зокрема, на адресу нашої політичної сили лунають звинувачення у нібито блокування роботи ради та перешкоджанні прийняттю важливих рішень, необхідних для нормальної життєдіяльності Долинської громади. Фракція політичної партії «Європейська солідарність», волею людей, які підтримали нас на місцевих виборах 25 жовтня, сьогодні найбільше зачисленість у міській раді і відчуває високу відповідальність перед громадою. З огляду на це відповідально заявляємо, що фракція «Європейська солідарність» та кожен депутат, зокрема, ставить собі за мету виключно конструктивну роботу в міській раді. З огляду на це, ми не ставимо за мету ніякого політичного реваншу, перешкоджання в роботі новообраного міського голови Івана Дирєва, чи тим паче блокування життєдіяльності громади. Ми не виторговуємо для членів нашої політичної сили ніяких посад у виконавчих органах ради, подання кандидатур, на які є прерогатива міського голови. Ми виступаємо за діалог і порозуміння між міським головою та усіма конструктивно налаштованими політичними силами, які представлені у міській раді. На жаль, поведінка міського голови Івана Дирєва протягом останнього місяця, попри красиву зовнішню обгортку, не давала підстав на будь-яке порозуміння. Коаліційні переговори міського голови з окремими політичними силами зайшли в глухий кут, і ближче до дати проведення першої сесії почало ставати очевидним, що шлях розколу депутатського корпусу і поділу на своїх чужих, яким пішов пан Дир, не має права на життя. Тоді в хід пішли ганебні, на нашу думку, інструменти, такі як тиск та шантаж окремих депутатів, спроби висмикнути з кожної фракції так званих перебіжчиків, голоси яких були потрібні міському голові для того, щоб сформувати ситуативну коаліцію для вирішення вузьких кадрових питань. Не секрет і не слід приховувати, що такі дії велись і по відношенню до окремих депутатів фракції «Європейської солідарності». Але друге пленарне засідання першої сесії міської ради, яке відбулося 15 грудня, продемонструвало, що такий план Івана Дирєва та окремих його політичних партнерів провалився. Наша політична сила та ряд інших фракцій
політичних партій запропонували міському голові широкий відкритий діалог, який безуспішно тривав у період між другим та третім, а сьогодні не знаю, чи четвертим, чи продовження третього пленарного засідання. Не досягнувши порозуміння з фракцією, міський голова знову спробував реалізувати сценарій протискування окремих кадрових рішень на третьому пленарному засіданні міського голови Ради 21 грудня. Проте силовий сценарій знову не прийшов. До речі, з порушенням регламенту була оголошена перерва. Дуже прикро, що міський голова та його політичні радники вирішили застосувати в якості інструменту тиску фактичне блокування розгляду Радою питань, які сьогодні вкрай необхідні для нормальної життєдіяльності громади з 1 січня 2021 року. Прагнення за будь-яку ціну протиснути на посади, зокрема секретаря міської ради, людей, кандидатури яких не знаходять об'єктивної підтримки в депутатському корпусі та серед громадськості, примушують міського голову самовільно порушення регламенту ради оголошувати тривалі перерви і штучно відтягувати розгляд наступних питань порядку денного. Окремого коментаря заслуговує захист з боку міського голови та окремих його громадських активістів щодо блокування депутатами прийняття міського бюджету на 2021 рік. Але як інакше, як не знущання над громадою депутатів, можна назвати той факт, що за неповні 3 дні до кінцевого прийняття не було оприлюднено, що бодай ознайомлено депутатів із проєктом рішення. А той проєкт рішення, який опубліковано на сайті міської ради, порушення усіх можливих норм законодавства є взагалі порожнім без жодної цифри. Подібна ситуація сьогодні є із іншими питаннями. Відповідальність за якісну підготовку яких та винесення на розгляд ради сьогодні лежить персонально на міському голові Івану Дирьову. З огляду на вище наведене закликаємо міського голови Івана Дирьова перепинити політичний тиск на депутатів міської ради та введення в оману громадськості. Відкиньте ваші вузькі політичні інтереси та сконцентруйте свої зусилля на прийнятті рішень, які дійсно важливі для громади, на відміну від тих, якими ви сьогодні блокуєте роботу міської ради. Вимагаємо вас конструктивного підходу до розгляду питань порядку денного сьогоднішнього пленарного засідання, а також до формування порядку денного позачергової бюджетної сесії 24 грудня, на якій, окрім самого міського бюджету, повинні бути належно розглянуті та прийняті дійсно важливі рішення, потрібні освітянам, працівникам культури, медикам, усім мешканцям міста та сіл нашої громади. Продовжуємо виступати за відкритий діалог з усіма фракціями міської ради, а не особистим аналогом міського голови та небажання чути раціональні пропозиції депутатів, які відстоюють інтереси людей, що надали їм законних представницьких мандатів. Дякую за увагу. Вашій увазі пропонується внести зміни до порядку денного нашого пленарного засідання, а саме перше, за пропозицією Максима Михайловича Новосельського, ми внесли до порядку денний питання про реалізацію проєкту транскордонного співробітництва. Під час консультації з фракціями вияснилося, що цей проєкт не є питання сесійне, тому прошу депутатів проголосувати за те, щоб це питання виключити із порядку денного першої сесії. Хто за, прошу проголосувати. Прошу впустити, хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Також пропонується питання, по яких є розбіжності у голови із депутатським корпусом, перенести з першої сесії на другу. Шановні колеги депутати, хто за те, щоб сьогодні розглянути запропоновані зміни до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Одноголосно. Дякую. Тоді переходимо до розгляду безпосередньо питань.
Перше розглядається питання про безоплатне прийняття Донецького виробничого промінного відповідного професійного господарства до комунальної власності Донецької територіальної громади. Доповідає Сергій Гарат, начальник управління до комунального господарства. Проект рішення не стосується того, щоб прийняти водоканал і йти в засновників. Тобто, відповідно, керуючи законом про місцеве самоврядування, міська рада вирішила прийняти безоплатно та увійти до складу засновників Донецького виробничого управління водоканалізаційного господарства, який передає спільної власності територіальної громади сіл, селищ, міста Донецького району та комунальної власності територіальної громади міста Донецького. Я почув ваше питання. Хочу додати, за 9 місяців, коли був прийнятий тариф у зміну міста, підприємство здійснює беззбиткову діяльність. Станом на сьогодні із того, що було, значить, було розтерміновано ПДВ, яке в той момент складало 2 мільйони 400. Разом з такими санкціями майже 2,5 мільйони. Значить, на сьогоднішній день залишилося заплатити 398 тисяч до кінця року. Це врахувати, що 1 700 000 було виділено з бюджету районної ради. Значить, по світлу залишилося заплатити 541 тисячу. Тут діє договір реструктуризації і водоканал справно сплачує кожного місяця по 130 тисяч. Тобто це є все до певне місце заплановані витрати. Ми все сплачуємо згідно графіку до жодного місця. По зарплаті залишилася заборгованість поточна за листопад місяць. І це є порядка 600 тисяч, які по плану заплатити до кінця місяця. Коли буде розгляд апеляційного суду, скажімо, ми програємо, які наші далі кроки? Коли буде рішення суду, якщо вже буде так, як ви проголосуєте, це вже буде компетенції Долинської ОТГ, я думаю, що це буде на розгляд, як мінімум, виконкомі, де буде погоджуватися дії. Та в тому, що суд ми програємо не в плані економічної необґрунтованості, а були порушені такі процесуальні процедури, як неповідомлення населення, неправильне повідомлення. Тобто там чітко є визначено, що ми не порушили ніяких економічно обґрунтованих питань. Оскільки ми, знову ж таки, обслуговуємо дане підприємство, обслуговуємо ІТО-ТГ? Не знаю, на мою думку, співзасновники, напевно, що ні, але це є робота для майбутньої як депутатів, так і виконкому по прийняттю рішень відносно таких ОТГ. Ви знаєте, що такі голови велися, скликалися комісії, запрошувалися на той момент голову Вигадської ОТГ Ярослава Ярославовича, і Булепова, і пропонувалося їм. Давалося по-перше співвідношенні, скільки є мешканців комунальних побутових об'єктів бюджету, як по одному ОТГ, так і по другому. Але на той момент, як це було, коли була засновниками районна рада, була Долинська ОТГ вже була створена, спільного рішення не було знайдено. Тобто на даний момент це є поле для роботи, і можна працювати цим напрямку. Віктор Іванович, будь ласка. Ті два питання. Перше, бо Максим Михайлович спитав, люди не знають, що було предметом позову, які позовні вимоги, яке рішення суду. Щоб ми розуміли, орієнтувалися. І друге, чи перебуває зараз якесь комунальне майно, тобто майно водоканалу в заставі? До моменту сплати, значить, в другому питанні, до моменту виплати заборгованості по ПДВ, так ще перебуває. Але залишилося по поточному ПДВ 368 тисяч, це поточне до кінця місяця, яке було сплачене, терміни ще не втрачені. Згідно того рішення суду, де було розтерміновано ПДВ, залишилося 398 тисяч. Тобто, коли воно буде повністю сплачено, ми заборгованості не будемо мати ніяк. Тоді вже можна буде говорити про вивід з податкової застави. По першому питанню. Значить,
позивалася одна... Коротенько. Так, ну, венеричний суд, я можу зачитати, навіть підкреслення. Значить, є чітко виокремлений блок, де написано, що зауваження суду до економічної обґрунтованості тарифу немає і суд не дає таку оцінку. Значить, порушення були здійснені процесуальні згідно закону про доступ до публічної інформації та порядку 130. Це також про інформування населення та споживачів. Тобто там є чітко в пункті прописані, що не витримали час прийому заяв, який має бути там від 7 до 14 днів. Було зроблено там за 5 днів. Оці пункти, там буквально 5 пунктів розписані, де просто порушили термін. Рішення суду, тут посилаючись на законодавство, яким керується, виключно в частині водопостачання, він ухвалив рішення переглянути тариф в частині водопостачання в зв'язку з порушенням цих процесуальних. Хто буде? Коли буде рішення апеляційного суду, після цього вже, якщо буде воно, якщо водоканал буде в структурі Долинської ОТГ, це стане питання про розгляд тарифу в частині водопостачання для комунальних прибутових об'єктів та бюджету. Скажіть, власне, яка є закон? Будь ласка, станьте, щоб бачили. Дякую. Дивіться, з великих, я вам скажу тільки з великих. По населенню великої заборгованості немає і ніколи не було. На даний момент є тільки один великий, це, на жаль, наша центральна районна лікарня, має велику заборгованість. Але я думаю, це питання, я думаю, що буде впорядковано, коли вже буде і бюджет, і місто, і напевно лікарні. Так як ви запитали, скільки ще буде працювати, воно буде працювати. Питання в тому, з яким процентом втрат воно буде працювати. На даний момент розробляється велика програма. Ще при роботі підприємства, так як воно працювало ще 9 місяців, на жаль, воно працювало для того, щоб витягти підприємство, витягувало себе з тої ями, в якому було. Якщо підприємство в той момент було з нуля, покрили всі борги, то підприємство складає програму по відновленню мереж. Попри те все, ми працювали, я говорю, фактично відновлений на 90% всі мережі помігні. Тобто навіть якщо зараз Руська ОТГ приймає такі системи, як я говорю, то вони приймає фактично повністю помігні. По долині, ви знаєте, які були здійснені заміни. По Болехові, центральна мережа повністю замінена зі всіма відводами. Там залишилася одна вулиця до вокзалу, до вокзальна, яка не замінена. Тобто зроблено є дуже багато в цьому плані. Процент не можна сказати на рахунок того, як в якому стані. Власне, запитання про тарифу. Чи тарифи, якщо зараз є утримання підприємства в результатному стані, чи там за мінімальним прибутком, чи мешканцям очікувати підняття тарифу в майбутньому? Цей тариф дозволяє вести безвідкову діяльність. При тому всьому, що такі витрати, як на очищення стоків, вони покривають себе навіть не на цілих 40%. Тобто тариф для населення є повністю безкоштовним. Ми довго говорили, будь ласка. Дивіться, дуже важлива інформація від вас, власне, що до кінця року ви повинні заплатити в одній частині 400 тисяч, в іншій 360. Це плюс-мінус 800 тисяч. Крім цього, ви сказали, що 1 700 000 для покриття боргів вам перерахувала районна рада, якою вже існує. У мене аналогічно звідси питання. Тобто на кінець 20-го року ви є збудова підприємства. Які заходи ви плануєте вживати у 2021 році, щоб вийти мінімум на нуль, а ще краще стати продуктовим? Чи це включиться в тариф для людей, чи це які інші заходи? Я вже сказав, що підприємство вже веде безвідкову діяльність. І ми цей час весь витягувалися.
До кінця року є заплановані доходи і відповідно покриття цих статей, які ви сказали. Тобто покриття тих 368 і 400 тисяч ПДВ, які будуть заплачені. В наступному році, звичайно, продовжувати цю діяльність. Звичайно, буде затверджена програма членами по заміні ще мереж. Однозначно треба зменшувати втрати. І ця програма буде затверджена, вона буде представлена вам для вашого ознайомлення, затвердження і прийняття за увагу. Дякую. Шановний Максим Михайлович, одне питання і Богдан Лисянович. Я запитав, чи були на 2021 рік на бюджет запити від водоканалу до міської ради? Ні. Були, і подавалася програма, так. То зараз є? Богдан Лисянович, будь ласка. Доброго дня. Я так зрозумів, що власником була районна рада? Так, засновником, так. Яка нагальність зараз передачі підприємства, які мають борги досить суттєві? Нагальність передачі. Тим більше, що судовий позов вела районна рада, зараз буде перекладено на міську. І скільки надходження за місяць, щоб ми зорієнтувалися, тому що борги достатньо великі. Дякую. Доходи підприємства в місяць в середньому складають 2 мільйони 600, 2 мільйони 700. Це відносно третього. Чому передавати підприємство? Ну, значить, саме не те, що згідно закону про організацію ОТГ, всі комунальні об'єкти передаються. Відповідно, так як відбувається по прийому всіх об'єктів. Районна рада на даний момент є, ну, я не компетентний в їхньому бюджеті і що вони можуть утримувати, але вони за ними не залишаються жодного об'єкту. Тобто в будь-якому випадку залишається такі були питання, як закупівля гіпохлориту, яка була завжди за районною радою. Є програма, яка затверджувалася, яка фінансувалася районною радою. Тобто наш тариф не включає інвестиційну складову на заміну мереж. Під Володимир Лисько. Дякую. Тому якраз це на питання, щоб ми можемо цілий день. Нові програми на 2021 рік вже є зроблені. Тобто він ще зараз на часі для розгляду, бо тут питання загалом прийняти. Тому буде цю програму затверджувати. Але черновик вже є намальований і поданий до розгляду. Дякую, пане Олександре, за ваші відповіді. Шановні колеги, ми можемо і цілий день обговорювати, можливо, і два дні, і питань буде дуже багато, але це відповідальне рішення, яке ми маємо прийняти. Це питання, звичайно, важке в плані фінансовому. Воно не настільки критичне, як було на початку року. Багато заходів зробилося, багато боргів погашено, ще трошки залишилося, але це відповідальне рішення, яке ми маємо прийняти. Питання передачі обговорювалося вже не перший рік, і попередній міський голова був давно вже готовий і виявляв таке бажання прийняти для того, щоб реально допомогти підприємству, бо можливості міської ради, можливості залучення інвестиційних коштів набагато більші, ніж ну, районна рада таки не могла робити. Тим більше зараз Галузька районна рада, в якої власних доходів трошечки більше 80 тисяч, якщо я не помиляюсь, в рік, нічого не зможе зробити з цим підприємством. А питання водопостачання, питання водовідведення – це нагальні питання в житті діяльності людей. І це наша спільна відповідальність. Я готовий брати на себе таку відповідальність. І звертаюся до вас, шановні колеги депутати. Це непросте рішення, але нам треба його прийняти. Я прошу підтримати даний проєкт рішення і проголосувати за нього. 31, рішення прийнято. Дякую. Шановним депутатам, пропонується на ваш розгляд проєкт рішення. Я минулого разу зачитував про рішення. Чи є доцільні зараз зачитувати його? Немає. Я тільки хочу внести одну правку. Тут в першому пункті прийняти безоплатно та увійти до складу засновників, в дошках дописати юридичних осіб. Це дуже важливо при реєстрації. Я спілкувався з реєстраторами, щоб це було, щоб вони могли перереєструвати. Тому це не вишкода правка. І прийняти всі об'єкти, які є у цьому
проєкт рішення і контроль поставити теж на міського голову, а не на заступника, так як тут проєкт рішення. В даному проєкті рішення підводяться показники виконання дохідної частини, плани показники дохідної частини до фактичного виконання, це і додаток один до проєкту рішення. Що стосується змін до видаткової частини, то пропонується перенаправлення затверджених бюджетних призначень по енергоносіях та інших господарських видатків на заробітну плату для забезпечення своєчасної виплати заробітної плати за грудень і по установах освіти частину зарплати за грудень. В повному обсязі ці зміни не забезпечують виплату заробітної плати за грудень місяць. Детальніше, по головному розпоряднику міська рада пропонується зменшення обсягу іншої субвенції районного бюджету для відшкодування виплат за пільгове перевезення окремих категорій громадян автомобільним транспортом в сумі 270 тисяч гривень. І ці кошти спрямувати на виплату заробітної плати по Долинській школі естетичного виховання, тобто за грудень місяць, заробітна плата в грудень місяця. По краєзнавчому музею Бойківщина економію коштів по господарських видатках і по енергоносіях в обсязі 108 525 гривень. Спрямувати на виплату заробітної плати по установах освіти. По головному розпоряднику управління освіти пропонується провести перерозподіл бюджетних призначень в обсязі 4 мільйони 10 тисяч гривень для виплати заробітної плати. Із них для заробітної плати по установах, які фінансуються із місцевого бюджету, це 571 тисяча, що забезпечує повному обсязі виплату заробітної плати грудня, і 3 мільйони 438 тисяч – це дофінансування освітньої субвенції. Цей обсяг коштів забезпечує часткову виплату зарплати грудня, певний відсоток. Десь так навіть не можна назвати перша половина грудня, це просто буде певний відсоток зарплати за грудень місяць. По управлінню з питань житлово-комунального господарства і управлінню благоустрою та інфраструктури також пропонується провести перерозподіл господарських податків та економії по енергоносіях 120 тисяч і 164 тисячі відповідно на виплату заробітну плату працівникам цих двох управлінь. І відповідно в цьому проєкті рішення запропоновано зменшити бюджет розвитку міського бюджету в сумі 139 153 гривні. По програмі діяльності комунального підприємства «Долина Інвест» на 2020 рік в частині видатків, в частині співфінансування проєкту ЄС, і ці кошти пропонується спрямувати на програму соціального захисту населення для забезпечення надання матеріальної допомоги громадянину Дубенському Петру Ігоровичу для поліпшення житлових умов. Зокрема, ці кошти пропонуються для придбання житла. І це також співфінансування обласної програми соціального захисту населення, оскільки було позитивне рішення обласної комісії, що для виділення певної суми коштів з обласного бюджету, і цей обсяг 139 тисяч з міського бюджету повинен піти як співфінансування. Я не знаю, як на сьогодні, тому що наше рішення чекали вчора, і тут вже яке кінцеве рішення обласної комісії, я не можу сказати, але наш намір потрібно прийняти і надати таку допомогу тим громадянам Бенському. У мене коротко. За 31 рішення прийнято. Дякую. В вашій увазі пропонується внести зміни до програми підтримки розвитку місцевого самоврядування в Волинській об'єднаній територіальній громаді на 2020 рік. Пропонується в пункті 1.3 інформаційне забезпечення діяльності міської ради зняти 17 тисяч, натомість додати
передати 2000 на пункт 4.2 і на пункт 4.3. По пункту 4.2 відділ. Надія, як я не можу більше сказати? По 4.3 це GPS-моніторинг транспортних засобів. Там склалася заборгованість в розмірі 15 тисяч. Ціна питання – це 2,5 тисячі в місяць. Якщо є запитання, депутат. У нас є якраз по цьому питання. Коли це питання розглядалося за попередньою спробою міської ради, була пропозиція і вам доручення відмовитися від цього GPS-визначення, тому що воно неефективне. А ви так це не зробили, зараз склалася пропозиція. Максим Михайлович, ви чудово знаєте, що такого доручення не було. На початку року міський голова ставив завдання, що такий GPS-моніторинг є обов'язковим. У нас була підписана річна угода. Фірма надає послуги по цій угоді. І зараз треба цей борг гасити. Це було рішення транспортної комісії в тому числі. Ви кажете, що не потрібно. Воно потрібно, коли поступають скарги, ми по цьому GPS-моніторингу можемо відслідковувати, де в цей час перебував транспортний засіб. По годину, по хвилину, по зупинку. Дякую. Віктор Іванович, будь ласка. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що два місяці в карантин транспорт практично не їздив. І через то було таке доручення вам, що ви зняли. Але друге питання ще, ми знімаємо 17 тисяч засобів масової інформації, зв'язку з чим? Тому що станом на кінець року по цьому пункту лишається залишок. Є можливість перерозподілення коштів. Не здійснювали ніяким взагалі автобуси в'їхали. Тому ми за 2 місяці маємо платити за 4 автобуси. Значить, 2 місяці, це неправда, що автобуси в'їздили до місця. Значить, транспорт був зупинений у квітні місяці, порядку 2 тижнів. Після цього весь транспорт працював по режимі вихідного дня. Дякую. Більше нема запитань депутатів. Хто хоче взяти участь в обговоренні? Немає. Голосуємо. 229. Рішення прийнято. Дякую. Пропонується проєкт рішення про створення комунального закладу «Центр культури та мистецтв» Долинської міської ради. Першим пунктом створення такого закладу, другим затвердження статуту даного закладу, який є неприбутковою організацією. Окремо ще вам був розданий проєкт самого статуту, який пізніше допрацьовувався спільно з працівниками фінансового відділу. Тому під пунктів 1.1 даного статуту пропонується доповнити словами «в особі відділу культури Долинської міської ради», оскільки в проєкті рішення змін структури планується такий відділ на правах окремої юридичної особи. Дякую. Чи є запитання до депутатів? Поправки? Запитання немає. Депутат Петренко. Будь ласка, щоб ми розв'язали питання. Який штатний розпис цього є установлений? Наразі пропонується тільки проєкт рішення про створення даного закладу і реєстрацію статуту. Даним статутом передбачено, що сама структура закладу буде винесена на розгляд сесії, коли допрацьована, відповідно, всі питання стосовно штатного розпису також будуть обов'язково обговорюватися. Шановні депутати, це питання прийняття якраз закладів культури, клубів, інших установ до нас. Іван Михайлович, що ви можете сказати декілька слів, якщо буде відповідно? На даний момент всі заклади культури знаходяться на території. Знаходяться
районної державної адміністрації. Зараз вони переходять, і ми по крайній мірі не можемо ні провести ні оптимізацію, ні скорочення, так як люди не були повідомлені. І ми всіх тих людей дійсно переводимо, бо це наш обов'язок. І зараз на даний момент взяти і першим кроком повідомити тих людей, сказати, що виборці скорочення. Тим більше, що велика зарплата, і тих людей дійсно треба перевести це. Нас дуже мало і дуже низька зарплата, і це я би просив. Але ми на комісії обговоримо штатний розпис, обговоримо всі посади, які є. До речі, у нас виникла трошки така ситуація, центр культури, освіта. Це люди повідомлені про можливе подальше звільнення. А це так само і фахівці, і за тим стоять люди, і сім'ї. Ми також будемо переводити їх у штатний розпис нашого комунального закладу, розподілимо десь будинок культури, десь у стару долину, частину міста тих людей, аби працевлаштувати. Але це все буде обговорено на комісії і буде дано вам на обговорення. Дякую вам, Михайло. Я в порядку обговорення. Дивіться, культура питання дуже складне, тому що завжди попередній був відділ культури, були інші культурні здоров'я. У нас перед в освіті є управління освіти, яке несе чітку відповідальність за всі, за майнову установу, за освітній процес, за педагогічних працівників. В культурі чомусь якось відділ культури, нам пропонують культуру, є відділ культури, і все ще є. Можливо, на майбутнє десь. Це зараз, звичайно, треба прийняти потреби установи. А ми треба всі можливо створити відділ культури в такому розумінні, як має бути один, колись там через рік, щоб оптимізувати цю структуру. Це так порядку. Дякую. В проєкті рішення про зміни до структури апарату міської ради закладено створення такого відділу. Дякую. Так, який буде вести зміни? Віктор Іванович. Потім наше, це треба було би записати, що це було в статуті. Тут не пише, що відповідний центр дійсно директора, директор не має тільки міський голова. За відділ культури ні слова не прописано. Друге. Штатний розпис пише тільки, що затверджує відповідно міський голова. Але щодо структури ні слова. Хто структуру затверджує? Ну, в процесі доповнення. Я просто кажу, що той варіант, який розданий, він вже зазнав декілька змін і стосовно структури. Пункт 3.1 доповнений. Окремий пункт доповнений таким текстом. Структура комунального закладу затверджується засновником центру за погодженням з міським головою. Тобто це фактично депутат. Затверджується сесійний сайт. Давайте зразу запишемо до міської ради. Засновник є міська рада. І ще одне уточнення. Все ж таки ми говорили, Іван Ярославович, що всі керівники комунальних структур, закладів, вони розглядаються так само на засіданні постійної комісії, профільні постійної комісії. От. Тобто це теж треба прописати в статуті, що розглядається... Вимоги до посади. Так, вимоги до посади керівника. Це врегульовано, я розумію, нашим регламентом. Ну, в статуті теж має бути. Регламент, це встановлення комісії. Ні, однозначно. Це не регламент, це положення про постійні комісії. Доповнення я відсутив в третій програмі пункт 3.3, що директор бачить, що директор може бути тільки громадянин України, що має вищу фахову освіту. З цим японською спорить досить уходував до культури не менше 10 років. Я бачу те, що нам дали. Я думаю, що тут може бути менше цифри, бо я безповагаю там ситуацію Павловича, але колись може бути людина, яка має 4 роки. Це питання також в міжсесійний період обговорювався, видно, знайшли поправки внесені, 5 років пропонується. Так. 5 років. Але Вікторе, будь ласка. Всі попередні, дякую, врахували. Пункт 3.7 я настоюю так і зняти. Директор центру не зобов'язаний виконувати рішення трудового колективу, якщо воно суперечить чинному законодавству України. Він не має права в апріорі виконувати будь-які, що суперечить чинному. Але Вікторовна, також вже в останньому варіанті це пункт зняти. Це в процесі обговорення, які пропозиції, які були там. Такі депутати, так, звичайно, вони враховані. Сергій, зараз. Позиція, що ми дали таке питання, щоб назвати це не комунальний заклад, а бюджетна установа. Тут інше, в принципі, фінансування. Тут саме колективи, люди, в принципі, фінансування. Тут саме колективи, люди будуть фактично захищені. Бо якщо буде бюджетна установа, скажімо, позична школа і інші бюджетні установи, що будуть відділені ключові, то вони зовсім будуть по-іншому фінансуватися і будуть захищені.
Питання стосовно фінансування даного закладу, можливо, скажуть працівники відділу. В самому тексті статуту написано, що це є бюджетна установа. Це зрозуміло, що бюджетна? Це ж культура. Дякую. Можемо голосувати? За 31, рішення прийнято. Щиро вам дякую. Вашій увазі пропонується проект рішення про надання коштів Зубенському Петру Іванову для співфінансування придбання житла. Трошки поясню ситуацію. У нас в минулому скликанні 28.05.20 року було прийнято рішення про співфінансування обласної програми на 19-21 роки обласної. Було прийнято рішення співфінансувати у сумі трошки більше 139 тисяч, тобто не менше 20% від фінансування області. Рішення було прийнято позитивно. Тепер обласна рада хоче рішення суто про надання коштів громадянину Зубенському Петру Ігоровичу. Насправді ситуація там критична, тому що я вчора сам розмовляв з директором департаменту Корженьовським. Вони ще там трішки часу чекали, давали нам реалізувати даний проєкт. Ну, не знаю, рішення треба приймати, а там вже далі буде бачити. Якщо ні, то рішення буде діючи тоді на наступний рік. На жаль, ми затягнули з цим рішенням. Було, могло б прийняти вже вчора, але не було форму вчора, тому, на жаль, ми її не прийняли. Зараз ми маємо можливість поправити. Звичайно. Кошти передбачені, яка самовільно назначити в останній рік. Пропонується проєкт рішення про програму соціального захисту населення Долинської міської територіальної громади. Тобто розроблена програма, яка фінансувалася до кінця 2020 року районної Долинської районної громади. Тут включено 11 пунктів, про які допомагають надаватися з міського бюджету. Усі пункти розписані, до всіх пунктів є розроблені порядки. Я вам коротенько зачитаю, що саме. Тобто сюди включається надання одноразової грошової допомоги, надання грошових допомог учасникам ім'явого дістання з перегляду, надання додаткових виплат та одноразової грошової допомоги ветеранам національних безвільних змагань, тобто УНКУА, надання одноразової допомоги найстаршим жителям району, тобто тим, які виповнили свої більше роки, придбання до державних та релігійних свят, подарунків та продуктових та продуктів харчування, тобто ті функції, які виконував територіальний центр за співфінансування міських рад, Пиготської селищної, бюджету районної ради, включення саме завершення місцевого самоврядування. Здійснення компенсаційних виплат за пільгові проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом, окремим категоріям громадян без послуг зв'язку, виконання повноважень у сфері надання соціальних послуг населенню, тобто саме надання послуг соціальних, ті, які виконував і право себе функції в територіальний центр, тобто у кожному місці. В кожному селі місці були на свої соціальні працівники, які доглядали найбільш важні верстви населення. Відшкодування пільг на ЖКГ послуги особам з інвалідністю по зору першої та другої групи та учасникам туристичної операції, поховання померлих та надійшли фінансування міського і обласного бюджету, поліпшення житлових умов, житлова допомога окремим категоріям мешканців громад, тобто це саме обласна програма, вона закладена на 21 рік співфінансувати йде з військовим розмовом. Дякую. Ну, давайте запитаємо. Дякую. Що питання депутату Поляку і Сподівану. Нашого міста. Я би звернула із 100 на 95 тисяч гривень. Тому що у нас жителів 100 дуже мало. А 95 тисяч кожен.
сприймається. Це і пропозиція, доповідати, за перемагати ситуацію. Значить, знову ж таки технічну правку. У нас, крім учасників АТО, є ще дві, так, ми з протесту є АТО ООС, але в основному там пропущено. І зараз нас праця один. Ну, це зверталося, це увага, просто районна програма так називалася. Від того, у нас є учасники бойових дій, це ті, хто постраждали на Майдані. Я би ту категорію не відліквідовував. А їм кожну пільгу в категорії сюди записав. Учасники революції гідності, які постраждали. Добре, ви не маєте, я думаю, що буде ще порадження того, що ви сказали. Дмитрі, є в нас, вони є 6 чоловік, це. І зміни до проєкту рішення. Ми зараз затверджуємо 5 порядків, ще на розроблення 6 порядок. Значить, давайте, щоб це 6 порядок, чітко проєкт рішення запишемо та подати на затвердження сесії міської ради, а в термін пропозиції, який термін можу вказати. Це не він, коли розглядає, там є зобов'язання. Почитайте, попередньо, Третій пункт управління економіки міської ради, значить розробити порядок на перспективних виплатах за півдесяти системних категорій громадян, автомобільним транспортом та російських на низьких маршрутах загального користування. Тобто пропонується встановити термін, так? Та подати на затвердження сесії міської ради до. Роман Володимирович, є в залі? Я думаю, треба дати якийсь розумний термін, не більше 2 місяців, до 1 березня. Приймається? За 30 рішень, дякую. Міська рада вирішила включити об'єкт
частину житлового приміщення, котельні, приміщення номер 7 згідно експлікації технічного паспорта, площею 73 квадратних метрів по вулиці Грушевського 24Б до перелігів першого типу з наміром передати його в оренду. Цільове призначення організації виробництва теплової енергії. Пункт 2. Затвердити умови оренди, які включають розмір орендної плати 418 гривень та строк до 30 квітня 2022 року, тобто до закінчення опалювального періоду. Визнати такі додаткові умови оренди. Наявність відповідних ліцензійних документів на проведення діяльності або копії договорів, які свідчать про надання потенційним орендарям відповідних послуг протягом певного строку, але не більше, ніж протягом останніх 3 років. Друге, наявність котельного обладнання, тобто котли на твердому паливі, установки з використанням альтернативних джерел енергії та дозвільні документи на їх подальшу експлуатацію для потреб організації установ, що фінансується державного місцевого бюджетів, приміщень закладу освіти. І четвертий пункт, доручити управління житлового комунального господарства до Львівської міської ради по оприлюдненні в електронній торговій системі оголошення про передачу майна в оренду на аукціоні у строк і спосіб визначений в порядку передачі майна в оренду або за цим законом. Голосуємо вручну. Бік Володимир Євгенович відсутній, Бондаренко Івана Георгіївна. За. Раз Володимир Степанович відсутній, раз Мирослав Степанович. Сергій Іванович. Шеда Пріктор Іванович, Роман Шістер Васильович, відсутній депутат Богдан Юрянович, Демень Святослав Романович, Дуцляк Андрій Ігорович, Данкович Микола Миколаєвич, Кондрин Іван Михайлович, Косов Весело Володимирович, Лангевич Андрій Васильович, Моївський Андрій Степанович, Михніч Роман Володимирович, Михно Галина Антонівна. Мостовий Володимир Михайлович. Якуш Оксана Іванівна. Новий Віталій Віталійович. Новосельський Мустин Михайлович. Оглоб'як Тарас Ігорович. Пастух Іван Іванович. Петренко Юрій Олександрович. Прокіпчина Ліна Володимирівна. Прокіпчин Ігор Ярославович. Радухівська Мар'яна Миколаївна, Сабан Михайло Ігорович, Сливчук Тарас Миколаївич, Соболяк Ольга Юрівна, Титич Василь Контрмонович, Чун Галина Михайлівна, Шевченко Ольга Вікторівна, Юрків Зною Іванович, я також з 31 за, рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги депутати, ми домовлялися 15.27. Заголошується перерва на 15 хвилин для консультації із керівниками фракцій. Ми вроді проголосували, так домовилися. Бо давайте чітко уточнимо, щоб я розумів. Да? І тоді. Ну, після перерви проходимо на голосування. Вашій увазі буде запропонована структура, пізніше зміни до неї, але перш ніж ми будемо приступати до розгляду цього питання, я би хотіла десь наголосити на тому, які повноваження відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні будуть мати виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. Тобто, це є соціально-економічний культурний розвиток, планування і облік, бюджети, фінанси і ціни, управління комунальною власністю, житлово-комунальне господарство, побутове, торгівельне обслуговування, громадське харчування, транспорт і зв'язок, будівництво, охорона здоров'я, культура, фізкультура і спорту, освіта, регулювання земельних відносин та охорона навколишнього природного середовища, соціальний захист населення, зовнішньоекономічна діяльність, оборонна робота, вирішення питань адміністративно-територіального устрою, реєстрація місця проживання фізичних осіб, забезпечення законності правопорядку, охорона прав, свобод і законних інтересів громадян,
надання безоплатної первинної правової допомоги, відзначення державними нагородами. Це тільки одне з тих найважливіших, які є відповідно до закону. Крім того, треба нагадати, що відповідно до Бюджетного кодексу України, закон номер 507-9, внесено зміни, згідно з яким зі статті 2 кодексу виключено норму, відповідно до якої сільський, селищний, міський голова міста районного значення забезпечує виконання функцій місцевого фінансового органу, якщо такий орган не створено згідно із законом. Таким чином, з дня набуття чинності цими законодавчими змінами, кожна сільська, селищна, міська рада повинна утворити місцевий фінансовий орган, установу, що відповідно до законодавства України здійснює функції із складання виконання місцевого бюджету, контролю за витрачанням коштів розпорядниками бюджетних коштів, а також інші функції, пов'язані із управлінням коштами місцевого бюджету до 1 січня 2021 року. Крім того, також нагадую, що рішенням міської ради від 24.12.2019 року за номером 383-11/2019 рік затверджено структуру виконавчих органів міської ради. І сьогодні пропонується внести зміни до цієї структури, які полягатимуть на наступному. Це проєкт рішення, що ми пропонуємо внести зміни до рішення Долинської міської ради від 24.12.2019 року номер 383 про структуру виконавчих органів міської ради із змінами, тому що впродовж року вносилися зміни до цієї структури, виклавши додаток в новій редакції. Він додається. Ну і відповідно відділу бухгалтерського обліку звітності забезпечити внесення змін в штатний розпис. І якщо сьогодні ця структура буде вам затверджена, шановні депутати, то ми змушені будемо доручити міському голові до 23.02.2021 року забезпечити формування структурних підрозділів до затвердженої структури. Отже, вам пропонується наступне. Зараз по цифрах тут ми вже трошки знову ж таки на ходу, коли відбувалося узгодження, засідання погоджувальної ради, відбулися певні структурні зміни. Тому маємо таким чином. Міський голова у нас є один, секретар міської ради, ми затверджуємо структуру один, заступник міського голови це є 4, керуючий справами один, старост поки що один. Далі, наступне управління. Старост поки що три, перепрошую, по одному три. Сімнадцять. Значить, ми тоді зразу будемо робити 17. Наступне, якщо можна, тут зразу внести. А там ці дві зразу. Сезон 875 плюс 2 це є ті опалювачі.
гроші, знову ж таки, які опалюють, працюють котельні, опалюють дану будівлю адміністративну. Сторож у нас є один на даний момент, один, знову ж таки, це працівник, який є в структурі районної ради колишньої і якого також треба буде приймати. І, відповідно, завхоз – це людина, яка забезпечує завідування господарством даної адміністративної будівлі. Я можу одразу по ходу, що ми одразу розглядаємо. Розумієте, така пропозиція, фахівець інформаційних технологій, три чоловіки. Я знаю, що по ходу роботи має бути хтось старший. Може, це зробити як відділ інформаційних технологій? Давайте зараз, ну, ще відділ. Можливо, буде. Тоді врахуйте нові структури, будь ласка. Віктор Іванович. Віктор Іванович і шановні колеги депутати, дайте я скажу два слова про взагалі суть або філософію цих змін. Зараз ми пропонуємо внести мінімально необхідні зміни для того, аби громада працювала. Ми не, ну, стараємося не робити кардинальних якихось змін. Далі ми проаналізуємо зараз місяць або два, я думаю, двох місяців буде достатньо. Щоб ми проаналізували взагалі цю структуру, хто чим займається, наскільки завантажені, наскільки ефективні. І вже, напевно, навесно вийшли на якесь, ну, розуміння нової структури. Зараз прошу, ну, вас звернути увагу на те, що вноситься лише необхідні зміни. Тому, звичайно, будемо вдосконалювати, Віктор Іванович, шановні колеги депутати. І буде розуміння, що треба відділ окремо, ну, створимо відділ, не проблема. Але зараз воно не горить. Дякую, шановні колеги, ще раз наголошу підтримку Івана Ярославовича, що структура ця динамічна одиниця, яка може змінюватися впродовж року в той чи інший напрямок, залежить від функції і відповідного навантаження. Отже, далі, відділ діловодства організаційної роботи є, він залишається без змін, відділ внутрішньої політики та промоції пропонується залишити без змін. Наступне велике управління – це є управління економіки, 8 структурних одиниць. Вони є всі без змін. Пропонується змін сюди не вносити. Управління правового кадрового забезпечення без змін. Відділ забезпечення діяльності ради – це є двоє працівників, які забезпечують власне всю роботу по підготовці і проєкті рішень, і відповідно потім рішень і далі. Відділ державного архітектурно-будівельного контролю – троє чоловік, троє працівників без змін. Відділ містобудування та архітектури – четверо без змін. Відділ земельних ресурсів. Тут, шановні депутати, пропонується доповнити структуру цього відділу 13 спеціалістами, зокрема, один спеціаліст першої категорії і 12 спеціалістів другої категорії. Це ті землеупорядники, які є зараз в сільських радах і які, як сказав вчора Іван Ярославович, пропонується залишити, адже питань ще дуже багато, і, а далі будемо бачити, що воно буде відбуватися. Тому пропонується цей відділ збільшити на 13 спеціалістів. Наступний відділ бухгалтерського обліку і звітності. Пропонується цей відділ доповнити посадою заступник головного бухгалтера, заступник начальника відділу, заступник головного бухгалтера. Оскільки навантаження зростає і відповідно є тільки начальник відділу, відпустка чи ще щось, це тут немає, тому що це тільки що була пропозиція, тому ми пропонуємо тут ще додати. На нашій нараді разом із спеціалістами, з керівниками покращити. Ми порадилися, була така пропозиція від головного бухгалтера. Дуже багато об'єктів і структур до нас заходять. Це і інклюзивно-ресурсний центр, це і територіальний центр, і інші. У нас тільки один головний бухгалтер. Реально завантаження йде на неї. Відповідно, пропонується також власне посаду заступника головного бухгалтера, надається депутатам. Дякую. Відділ інвестицій туризму – дві структурні одиниці, так і є відділ соціальної політики. Тут пропонуються наступні зміни. Додати ще одну посаду провідного спеціаліста, який буде займатися виключно пільгами, оскільки з нового року вже всі пільги будуть йти на територіальні громади. Тому мусить бути людина, яка веде дану ділянку роботи. Це дуже багато, дуже цього всього є. І один спеціаліст, який зараз є, не охопить всі функції, які повинні бути. Крім того, фахівець із соціальної роботи. Я вчора підкреслював Іван Ярославович, це власне ті люди, які будуть виконувати функції спілкування з тими людьми, які мають проблеми в сім'ях, з одинокими людьми, з людьми,
функціональні особливості, тому мусять бути такі двоє фахівців з соціальної роботи. Це не є службовці, це є люди, які працюють на звичайних посадах. І крім того, ще 16 соціальних працівників. Це, власне, ці працівники, які працюють в територіальному центрі, і вони надають послуги із соціального обслуговування верств населення, які потребують такої допомоги згідно закону. Наступне, ще одна пропозиція, яка прозвучала зараз на Погоджувальній раді, що стосується фінансового управління, управління надання адміністративних послуг. Посаду головного бухгалтера. Я побагато ще поки що, оскільки це йде. Пропонувалося у вас в проєкті рішення є про те, що управління надання адміністративних послуг, щоб їх вивести в окремий структурний підрозділ. Але на Погоджувальній раді запропонувалося, щоб це управління залишити в апараті так, як воно зараз на даний момент є. І збільшити це управління на 17 спеціалістів, тих, які будуть надавати послуги в кожному селі. Громади? 14, перепрошую, так, 14. Тут, будь ласка, змініть 14 і залишити їх в апараті. Саме тому і вводиться посада заступника начальника бюджетного відділу бухгалтерського обліку і звітності. Тобто цих посад заступник начальника управління, бухгалтер і фахівець публічних закупівель ми забираємо. Пропонуємо забрати за тим, що було прийнято. Таким чином, управління надання адміністративних послуг збільшувати на 14 одиниць і залишити його в підпорядкуванні апарату міської ради. Наступне. Це ті, хто будуть в апараті. Далі. Відокремлені структурні підрозділи. Управління промислової інфраструктури. Тут, відповідно, цифри вже будуть трошки змінені у зв'язку з тими останніми змінами. Управління промислової інфраструктури 24,5 одиниці, вони так і залишаються. Управління житлово-комунального господарства. Пропонується збільшити чисельність цього управління на одну штатну одиницю. Це електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. В чому причина? Причина, найперше, в дотриманні правил техніки безпеки і охорони праці. Тобто, люди, які працюють з підвищеними ризиками для життя, не повинна бути одна людина, яка йде на об'єкт, усувати ті чи інші пошкодження. Тому, згідно всіх нормативних документів, мусить бути ще одна така штатна одиниця в даному управлінні. Це і будинки, це і заклади бюджетні, які будуть вони обслуговувати. Тому ось така пропонується додати. Наступне. Управління освіти. Пропонується такі збільшення. Провідний спеціаліст на дві штатні одиниці, оскільки доповнюється функції управління, доєдналися школи і відповідно заклади освіти, садочки, все це потребує досить багатьох зусиль працівників. Пропонується ввести посаду заступника начальника управління, оскільки, знову ж таки, начальник відпустка чи будь-які десь поїхав, якісь є питання, чи навіть те саме листок непрацездатності, мусить бути людина, яка організовує цю роботу і, відповідно, також заступника буде дуже багато повноважень. Пропонується утворити відділ господарського забезпечення. Тут додається одна посада начальника відділу. Це є фахівці з публічних закупівель, юрисконсульт, інженер з охорони праці, це вже ті люди, які працюють в даній структурі. Просто їх переводять в цей відділ. Крім того, знову ж таки, пропонується додати по одній штатній одиниці електрогазозварника, техніка, електрика, слюсара, сантехніка і завідувача складу. Тобто це ті люди, які будуть виконувати господарські певні авральні ремонтні роботи, які будуть ставатися, треба, щоб вони не ставалися, але все одно принаймні вести контроль і десь такі проблематичні питання усувати. Керівники закладів освіти знають, що це таке, тому що є дуже багато питань. І пропонується централізована бухгалтерія у них є, додати 5 штатних одиниць бухгалтерів, оскільки зросла чисельність закладів освіти, які треба обслуговувати бухгалтерам. Тому ось така пропонується структура управління освіти. Наступне – фінансове управління. Я вже
зазначала спочатку, що це окрема юридична особа, яка утворюється відповідно до нормативних документів. Тут пропонується 7 штатних одиниць. Воно було в проєкті, вам роздавали попередньо, але оскільки зараз провідний спеціаліст тут буде головний бухгалтер, так, Світлана Валяївна? Головний бухгалтер, одна штатна одиниця, фахівець із спрощених закупівель і провідний спеціаліст, які це по суті ті люди, які зараз є в нас у бюджетному відділі. Тобто пропонується додати тільки 2 штатні одиниці, які будуть мати таке найменування. Можна написати головний бухгалтер, щоб було зрозуміло зразу. Взагалі-то по охороні праці? Щодо юриста, я в принципі не маю ніяких
заперечень. Охорона праці там є певні вимоги від кількості. В самому відділі, ну так якби я не бачу потреби. Якщо буде потреба в тому комунальному закладі, який ми створили, то ми там, звичайно, можемо передбачити. Іван Михайлович, питання я в цьому не бачу. А тут у відділі то сенсу немає. Щодо юриста, в мене немає заперечень, можемо додати і проблем теж там є. Дякую. Віктор Іванович, будь ласка. Питання, якщо ж ви повинні його порядкувати в відділу культури, чи ви ще раз не обговорювали його? Він буде розпорядок контрактного рівня, він не буде сама самостійна структура зі своїм кошторисом, своїм балансом, який вони розпорядок буде відділ культури. Тобто не міська рада, так тепер буде її на рахунок хоче фінансувати, а відділ культури. Я розумію, що він теж має бути критерій організації, бо вони є свій бухгалтер, значить бухгалтер. Вони все є. Є чому можна, є все. Вони є самостійні. Тобто ви розповідаєте, що це їм і вони лише самі. Так, вони юридично особи, і вони розпорядно. Ще запитання. Депутат на виборі, будь ласка. Мені зараз важко відповісти, але я не бачу логіки, чому музей туризму. Ну, це все ж таки культурний заклад. Культурний. Те, що там проводяться туристичні, інші заклади, ну, все рівно це культурне. Воно завжди було культурні, музеї – це культурні заклади. Тому краще нехай залишається тут. Ми можемо то, звичайно, вашу пропозицію обговорювати, але зараз я попрошу, і ту філософію, яку закладалося, ви розумієте, пропонуємо мінімальні зміни, життєво необхідні. Все решту можемо обговорювати впродовж року, двох, скільки завгодно. Віктор Іванович. З пропозицією, що голосувати з тими змінами і з тими доповненнями, що Святослав і Іван Михайлович запропонували. Нема попереджень. Там плюс один юрист і провідні спеціалісти – це з одиниці на дві. Так? Все ставиться проєкт рішення із запропонованими змінами на голосування. Хто за, прошу проголосувати. За 31, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги депутати. Порядок денний, який був на цю сесію вичерпаний. Ті питання, які ми перенесли на другу сесію, будемо проводити перше пленарне засідання завтра, де розглянемо програми і бюджет. А 29 грудня ми розглянемо ці всі питання, які ми не змогли розглянути на першій сесії, перенесли на другу. На цьому перша сесія міської ради оголошується закритою.